Вітаю вас, мої дорогенькі. З чим тобі доведеться стикнутися протягом короткого терміну? Завантажуєте той термін, який би ви хотіли. Беріть небагато. Сьогодні, завтра, післязавтра. Ось так. З чим тобі доведеться стикнутися? Давайте розберемо важливі якісь моменти, подивимося взагалі. І так. Точка відліку, так можемо називати. Покажіть, будь ласка. О, бачите, вона випадала, ця дев'ятка мечів. Якась необережність з чоловіком. Угу. І чомусь випадає цей лицар, випадає перевернутим. Тобто він йшов і перевернувся, не дійшов. Хоча наміри в нього серйозні. Добре, давайте далі дивитися, з чим доведеться стикнутися. Добре, давайте цю ситуацію розберемо. Що це значить? Тобто ви стикнетеся з тим, що чоловік десь в страху сидить там і не хоче рухатись, або хоче і боїться. З чим стикнутися прийдеться? Вам, саме вам. Ви скидуєте з себе якесь навантаження. І правильно робите, говорять. Тут взагалі просто відв'язала когось, відпустила. Ну, супер. За 3 дні це супер. Угу. Диявола просто перемогла. І розтоптала. Закінчується певний період змін. І я так розумію, що це і твої зміни, і того, який на тебе мав вплив. Тут іде дійсно ситуація, як хтось хоче взяти вас під контроль. Це вплив на вас, свідомий чоловіка. Або, ну тут взагалі чоловік іде, бачимо, так? Все-таки імператор у нас тут сидить на троні і не рухається. Але його плани просто накрилися мідним тазом. Просто накрилися. Плани на те, щоб проманіпулювати якось з вами, немає. Але чомусь не показують саму ситуацію. Тобто ви скидуєте з себе це навантаження, а з чим прийдеться стикнутися? Двійки йдуть. Ну що, не з чим, а з ким. Все-таки прийдеться стикнутися з чоловіком. І я бачу, він як зовсім... Хто це? 4 посухів. Ну, показую. Ух ти, тут король чаш, королева чаш. Вийшла пара. Ви розумієте, що ви підходите один одному з якимось чоловіком. І причому серед цього хаосу буквально ця вже визрівша ситуація, вона просто на лице. Тобто невідомо що, якісь незрозумілі рухи. І тут на тобі. Ти розумієш, що ви пара, що ви підходите один одному, що вам класно разом. Дуже класно. Ось так. Вам прийдеться стикнутися з розумінням того, що потрібно якось визначатися. Тому що серце вже підказує тобі, так, що ти визначилася. Тепер потрібно розумом визначитися. Енергетично якось так, в рухах, в бажаннях своїх. Ось так. Вибір вже на фізичному рівні. Тому що серце, воно зробило свій вибір. Розумієш? Про що тут кажуть? Можливо, тут кажуть, до речі, про не одного чоловіка, а декількох, так? І ти розумієш, де твій вибір, куди тобі серце підказує йти, який він той самий. Можливо, не той, на якого ти дивишся, а можливо, й той. Тобто серце буквально за декілька днів зараз буде тобі підказувати,
хто він той самий. І перевертати, бачиш, ситуацію з минулим якимось чоловіком, з яким ти думала, що буде майбутнє. Бо майбутнє теж в перевернутому вигляді. Тут чиясь невдала, бачиш, атака на мозок тобі. На мозок, або навіть тут дійсно якась, можливо, магічна атака. Я зараз таке не дивлюсь. Саме зараз. Так, в цьому розкладі в нас тільки події. Тут іде така легкість, приємне усвідомлення того, що ти реально нарешті йдеш шляхом серця. Шляхом серця. Як цікаво. А хто цей, хто він, оцей король чаш? Той, якого обрало твоє серце. У мене аж від подиву те, що серце так швидко може обрати, бачиш? Аж не знаю прям, що сказати. Добре, ну я рада за твоє серце. Подивимося тепер, хто він такий. Хто він? Якого обирає твоє серце? Сонце. Ну, трохи егоїзму тут є, я розумію. Хто він такий? Рішучий. І дивись, він складає свій меч. Складає свій меч. Хто ти? Бог ти мій, дівчата. Що це так швидесенько ваше сердечко зрозуміє, хто він такий і до кого тебе тягне? Тому що тут не один чоловік вимальовується, тут їх декілька. В когось декілька, в когось двоє, як мінімум. Тобто ти розумієш, що той – це не кохання, а той – це той, якого, ну, до кого серце лежить. І що? Мені цікаво, і що той король? Ну, він визначає тебе як головну жінку для себе теж. Ой, дівчата, тут для когось теж як особистий, для тих, хто прям зараз на порозі змін якихось реальних в своєму житті. Знову когось, напевно, видаю заміж, так, дівчата? Кажіть, хто з вас? Хто з вас попрощається зі мною навіки і не буде дивитися ці розклади? Бачу, що хтось тут є. Для кого тут більш процентовка така діє, це те, коли десь процентів 70 беремо з того, що я говорю, так, КПД спрацьовує. І тут реально визначає серце те, що ти як розумієш, який твій шлях. Що там ти не хочеш іти, тут взагалі король мечів, і ти розумієш, що ти не любиш цього чоловіка. Так, він, можливо, там і так хороший, або навпаки. Але ти знаєш, що тобі потрібно. Тут, можливо, у когось просто вимальовується образ чоловіка, якого ти хочеш бачити. А це вже 70% успіху. Ти знаєш, який тобі не потрібен, це супер, але ти тепер знаєш, який тобі потрібен. Оце найголовніше. Це для тих, хто не в таких енергіях швидких, як тут було показано. І тут тобі радять не махлювати в цій ситуації, тому що це твоє життя. Не підкоряйся зараз ситуації. Скажи так, тому серцю, своєму серцю, кажи так. Ти знаєш, куди йти, воно тебе приведе або рано, або пізно, саме до того, хоч не за 3 дні, так, але до того, чого ти хочеш. Тобто за 3 дні ти як намалюєш образ, можливо, цього чоловіка. Ось така ситуація. Так, тут порада, і будемо дивитися ще. Порада. Так, з минулого згадуй тільки хороше. Погане забудь. Просто хто старе згадає, тому щось там вон. Тому згадуй тільки хороше, це буде більш конструктивно. Тут такий ріст, дівчата, дійсно. Ти кудись не поїдеш, кажуть, ну це вже таке побутове щось. Але коли ти не поїдеш, тут більш перспектив розвинути щось інше. Угу. 7 колес. Час працює зараз на тебе. Супер. 10 чаш. Одне, бачиш, змінюється на інше.
Тобто щось там, де ти хотіла розвинути, там, де ти хотіла стабілізувати, воно перевертається, тобто там не буде. Але відкривається інший шлях якийсь. Інший шлях, де ти розумієш, де твоє серце, куди воно тобі, до кого воно тобі вказує дорогу. Так, дівчатка, така ситуація. Є. І ще одну давайте розглянемо, як мінімум одну. З чим тобі доведеться стикнутися. Так. Якісь хитрі люди. Хто вони такі? Хто вони такі? Небезпечні. Небезпечні, безресурсні. Паж колес. Але від них, знаєш, є якийсь такий осад, начебто негативний досвід ти отримуєш, але теж досвід. Тобто відсутність результату теж результат, і ти щось тут реально для себе розумієш, стикаючись з такими людьми. Ну, бачиш, всі ми або маніпулюємо, або піддаємося маніпуляції. Тобто просто так не відбувається ніяк взаємодія. Буває, звичайно, коли ми на рівних, і це супер. Це вже рівень Бог, як кажуть. Але або ми від когось чогось від когось хочемо, або від нас хтось, правда? В більший або в менший ступінь, в більшому або в меншому ступені. Тому що тут по дияволу, що хтось від вас вимагав прям більшого. Так, добре. І? Тут взяття під контроль якихось своїх незрілих і шкідливих бажань. Як ситуація проясняється, це не про тебе зараз говорять, це саме про людину, яка впливає на тебе. Це, можливо, хто завгодно, це навіть рідні наші можуть бути. Іноді буває так. Просто якась побутова ситуація і чиясь хитрість, але людина приходить до висновку, що потрібно йти своїм трибом, своїм шляхом. Причому настільки серйозне рішення приймає. А ти тільки підтримуюча сила. Ти тільки як підтримуюча сила. Яка розуміє, яка хвалить, яка знає, де як сказати, коли заспокоїти, і все. Тут багато мечової, багато такої енергетики, бачиш, рішучості, мужності. Але тут також про те, що спокій твій, він буде порушений. Бо потрібно буде закінчити з якимось впливом якогось чоловіка. Ось так. Добре. Тут пораду хочу подивитися. Тут може бути і свідомий вплив чоловіка, тобто тут один на один, коли ви розмовляєте, так? Або напряму. Або дійсно, бо тут дитячі карти виходили, це можливо як згадка про вплив чоловіка, наприклад, там, на дитину і так далі. Так, поради. Ну тут знову, знаєте як, згадувати тільки хороше, тому що тут і мудро відноситися до промахів чиїхось. Так, тут дійсно якийсь промах, можливо, навіть зрада була. Відступив назад чоловік. Це стосується чоловіка, якого ти або кохала, або чекала. Якийсь такий вчинок не досить дорослий. Він сам себе не зневажає за це. Угу.
Але вирівнюється ситуація, бачиш? Він про тебе нічого не знає, і шлях його приведе до тебе. Тут, знаєш, навіть прихід до тебе з такою, ну, типу, ти була права. От з такими словами, можливо. Або якщо не скаже, то все рівно він буде мати на увазі таке. Тут ситуація примирення показана. Ситуація примирення з тією людиною. Ось так. І ти тут, до речі, як та, яка в виграшній ситуації в будь-якому випадку. Ось так. Так, дівчата. Ну, розглянули те, що могли. Будемо дивитися ще. Дякую, мої дорогенькі і дівчата, і хлопці, за те, що ти була тут, за те, що ти приймаєш всі ці поради, за фінансову підтримку. Дякую тобі за лайки і коментарі. Нехай тобі все, що ти вкладаєш, все свідає в рази більше. Так і буде. Разом до перемоги, дівчата і хлопці, все буде добре. Я думаю, що цей жах в нашій країні, я знаю, що він закінчиться. І будемо робити все для того, щоб він закінчився якомога скоріше. Дякую, до побачення, па-па.